Як ви вважаєте, чи можливе локальне жиронакопичення? Привіт! Персональний тренер Владислав Матейко, YouTube канал Влад Ідеал Спорт. Сьогодні відповідаю на запитання свого глядача, чи можливе локальне жироспалення. Почну відповідь трошки від зворотнього. Як ви вважаєте, чи можливе локальне жиронакопичення? Я вважаю, що так. Жир розподіляється нерівномірно. В одних місцях його більше, в інших місцях його менше. Як правило, де найбільше жиру? Найбільше жиру накопичується у нас в області талії, в абдомінальній частині тіла. Чому? Тому що цією частиною тіла, як правило, ми всі дуже-дуже мало рухаємо. А де менше жиру? Все правильно, менше жиру в руках, в ногах, там, де ми рухаємо, там менше жиру. Тому, якщо можливе локальне жиронакопичення, я вважаю, що і можливе локальне жироспалення. Але в принципі, наголошую, що неможливо спалити жир тільки в одному місці. Тобто, спалити в одному місці, а в іншому, щоб жир не спалювався. Це неможливо. Жир буде спалюватися всюди. Але є нюанси. Коли ми знаходимося в дефіциті калорій, тобто обмежуємо харчування, коли ми худнемо, ми працюємо м'язами, тобто займаємось в тренажерному залі, наші м'язи працюють. І цим ми показуємо організму, що м'язові структури нам дуже-дуже потрібні, знешкоджувати їх не потрібно. І взагалі потрібно мінімізувати їхню втрату. Бо ж дефіцит калорій, і ми стимулюємо їх тренуванням. Отже, працююча зона тоді буде виглядати більш рельєфнішою. Тобто, по факту, в теорії локальне жироспалення неможливе, але на практиці воно ж все ж таки можливе. Але ще раз наголошую, що все одно жир буде спалюватися всюди. І в тих ділянках, де ми не працюємо. Просто ті ділянки, де ми працюємо, ті частини тіла, де ми працюємо, за рахунок того, що м'язи не будуть знешкоджуватися, тіло буде виглядати в цих частинах більш рельєфнішим. А якщо ж ви не займаєтесь в тренажерному залі, не працюєте м'язами, тоді так, ніякого локального жироспалення відбуватися не буде. При дефіциті калорій жир буде спалюватися всюди. І, звичайно ж, його найбільше буде залишатися в абдомінальній частині тіла, там, де він найбільше і накопичується. Тому, все ж таки, локальне жироспалення можливе. Моя така відповідь. До речі, хочу вам ще сказати про бодібілдерів, коли вони готуються до змагань, знаходяться на так званій сушці. Дуже багато хто з них, і я сам так раніше робив, коли виступав на змаганнях по бодібілдингу, роблять наче серце кардіо. Тобто вранці встають і голодними йдуть, роблять кардіо. Або легенький біг, або просто ходять собі, чи по біговій дорожці, чи по вулиці. Тобто роблять отаке кардіо наче серце. І за рахунок цього в цих місцях, де ми працюємо, тобто коли ми робимо кардіо, як правило, ми чим працюємо? Ми працюємо ногами. І в цих місцях зазвичай тоді краще спалюється жир і м'язи стають на ногах більш рельєфніші. І, скажімо так, той, хто буде це робити, буде мати більш рельєфніші м'язи, ніж той, хто не буде цього робити. При всіх інших однакових умовах. Тому, ще раз, мій висновок, локальне жироспалення в теорії неможливе, але по факту там, де працюють м'язи, тіло в цих місцях буде більш рельєфніше, тому що ми стимулюємо до того, щоб організм не знешкоджував м'язи. Отже, ці частини тіла будуть рельєфнішими. А мені 54 роки, до речі, через 1,5 місяця буде 55, ніякого старіння, ви зможете так само. До зустрічі, друзі!